Дергачівська громада відсвяткувала 361-ю річницю заснування міста. Також захід приурочили до річниці визволення Дергачівщини від нацистських загарбників та Дня незалежності України. Подробиці – далі. У головна площа Дергачів багато людей, святкові локації, лунає музика та поздоровлення зі святами. В цей день ця увага прикута до жителів громади. Нагороди та відзнаки про присвоєння звання почесного громадянин Дергачів вручили спортсменам, працівникам різних підприємств та громадським діячам. Серед них і Сергій Остапенко, який опікується соціальними питаннями ветеранів Дергачівщини. Я дуже вдячний за це, і це дуже велика для мене честь. Наші батьки, наші діди, наші прадіди визволяли нашу рідну землю Дергачівську від нацистських окупантів. І, мабуть, це одне із головних і важливих на сьогоднішній день свят, які ми визначаємо. І ми з гордістю своїх пам'ятаємо наших предків, наших дідів і батьків героїчні подвиги. На сьогодні громада Дергачівщини розвивається, і в цьому заслуга місцевих жителів, зазначає міський голова Дергачів. Не дивлячись на труднощі, що виникли через пандемію та економічну кризу, депутатський корпус робить все можливе, аби пересічні люди не відчували соціальних проблем. Наша громада впевнена невеликими кроками, але крокує вперед. Проводяться ремонти в освітніх закладах, відновлюються харчоблоки, ремонтується Дергачівська лікарня, закуповується медичне обладнання, закуповується нова комунальна техніка для належного обслуговування міста. І я вірю в те, що в нашій потужній команді, нашому Дергачівському депутатському корпусу вдасться дійсно зробити Дергачівщину жемчужину нашої громади. І ми приложимо максимум зусиль, щоб кожен дергачівець пишався своїм містом і своєю батьківщиною. І в цей визначний історичний день для Дергачівщини від себе особисто, як від міського голови і від нашого політичного лідера Юлії Олександрівни Світличної, я вітаю вас з цими визначними святами. Також зі святами жителів Дергачів привітали депутати Харківської обласної ради, фракції «Блок Світличної разом». Я хочу, щоб кожен з вас, хто батька, хто бабуся або дідусь, продовжував виховувати в наших дітях, в наших онуках ту пам'ять про той подвиг, який зробили наші діди та батьки. Сьогодні ми також святкуємо 30-річчя незалежності нашої молодої, але я впевнений в тому, що коли стоять перед нами такі прекрасні діти з вихованням, патріотичним вихованням, з такою віддачею і любов'ю до країни, я впевнений, у нашої країни є велике майбутнє. В ці дні ми святкуємо день народження такого чудового міста і 30 років незалежності України. Кожен з нас це частка великої української родини. Від кожного з нас залежить її розквіт, її незалежність. Тож, тримаємося разом до розквіту і нових перемог. Зі святом, дергачівці! Звичайно, яке свято без розважальної програми, виступи творчих колективів, танці та пісні. Наш колектив називається «Зразковий аматорський хореографічний колектив «Веселка». Недавно ми приїхали з Грузії, там отримали перші і вторі місця. Ну, ми доволі такі звісні, так сказати. Скромність. На завершення вечора дергачівців чекала святкова дискотека. Місто моє. Анна Почапська, Дмитро Позняков, «Вечірні новини».